озброєння літальних апаратів. Військову службу проходив з 1986 року по 2010 роки та з 2021 року по 2022 рік на різних посадах, авіаційно-технічних посадах. Загальний стаж військової служби 24 роки. Має сина Максима та доньку Дарину. Старший інженер з авіаційного озброєння та десантно-транспортного обладнання повітряних суден, інженерно-авіаційного відділення військової частини 2269, підполковник Заболотний Олег Анатолійович. Народився 28 січня 1981 року в місті Ключі Усть-Камчатського району Камчатської області. У 2001 році закінчив Київський інститут військово-повітряних сил. Військову службу проходив з 1998 року по 2022 рік на різних авіаційно-технічних посадах. Загальний стаж військової служби 22 роки. Має сина Владислава. Начальник групи підготовки та регламентну засобів розпізнавання військової частини 2269 Національної гвардії України старший лейтенант Карпенко Денис Олегович. Народився 28 жовтня 1996 року в місті Олександрія. У 2017 році закінчив Криворізький коледж Національного авіаційного університету. Військову службу проходив 2019 року по 2022 рік на посадах, пов'язаних з регламентом засобів розпізнавання. Загальний стаж військової служби 2 роки. Одружений. Старший авіаційний технік групи підготовки та регламенту засобів розпізнавання військової частини 2269. Старший лейтенант Назаренко Анатолій Анатолійович. Народився 30 червня 1985 року в селі Комінтерн Олександрійського району Кіровоградської області. У 2007 році закінчив Кіровоградський державний педагогічний університет імені Винниченка. У 2014 році закінчив Криворізький коледж Національного авіаційного університету. Військову службу проходив з 2007 року по 2022 роки у військовій частині 2269 на посадах. Стрілець роти охорони, пожежної команди, командира автомобільного відділення, старша авіаційна техніка групи підготовки та регламенту засобів розпізнавання. Загальний стаж військової служби 14 років. Одружений. Має сина Матвія та доньку Марію. Старший технік групи регламенту та ремонту радіоелектронного обладнання технічної частини військової частини 2269 старший лейтенант Мельничок Максим Олександрович. Народився 13 лютого 1983 року в місті Олександрія. У 2002 році закінчив Олександрійський індустріальний технікум. У 2014 році закінчив Кіровоградський коледж Національного авіаційного університету. Військову службу проходив з 2006 року по 2022 рік на технічних посадах технічно-експлуатаційної частини. Загальний стаж військової служби 16 років. Одружений. Авіаційний технік групи регламенту та ремонту на вертольотах та авіаційних двигунах техніко-експлуатаційної частини 2269 головний сержант Волошський Микола Віталійович. Народився 3 вересня 1996 року в місті Світловодськ. У 2015 році закінчив Кременчуцький льотний коледж Національного авіаційного університету. У 2019 році Харківський національний університет повітряних сил. Військову службу проходив з 2016 року по 2022 рік на технічних посадах технічно-експлуатаційної частини. Загальний стаж військової служби 5 років. Неодружений. Ми ніколи не пробачимо ворогу жодного пострілу по нашій землі. Ворог обов'язково відповість за кожне загублене життя, за кожний зруйнований будинок, за кожну пошкоджену травинку на нашій землі. Ми вічно будемо берегти пам'ять про загиблих. Обіцяємо і надалі гідно служити
українському народові. Ми сильні, мотивовані, ми озброєні інакше, ми українці, і перемога буде обов'язково за нами. Слава Україні! До слова запрошується командир гвардійської авіаційної бази Національної гвардії України полковник Розенберг Руслан Володимирович. Шановні військовослужбовці, керівництво міста, району, шановні містяни, для мене особисто ці три дні дуже темні, дуже такі, за які тремтить, розривається душа. Пам'ятаю ту ніч з 15 на 16, коли вона була дійсно зіркова. Я в саме той час, приблизно перед ударом, збирався виїжджати, якраз перевіряти службу. І пам'ятаю ті два взриви. Я приїхав, було незрозуміло. Ніхто не очікував, щоб таку ніч і так саме, як рахувалось безпечне місце, буде два прильоти. Ми зробили висновки. Будемо надалі працювати над збереженням життя інших. Але вас хочу родини запевнити, що я кожного знаю з військовослужбовців, всі до одного. Я пам'ятаю їх і хочу вас запевнити, що вони були справжніми героями. Ні одна людина, ні одна не просилася зайвий раз додому. Вони розуміли, що є військова служба, по-перше, що нам треба охороняти, обороняти аеродром. Нам потрібно було забезпечувати прильоти і ульоти вертольотів, які забезпечують цілісність нашої України, починаючи від півночі і закінчуючи півдню. Вони цілими ночами, ніхто того не знає, я не можу розкривати всі карти, все розповідати, але вони цілими ночами працювали. Я не знаю, скільки в них було сил, коли вони... Вони ночами відмовлювали ту всю авіаційну техніку, яка прилітала дивлячись, як решето. І вони то все робили. Коли вони спали, ніхто не може навіть сказати точно. І цей проклятий прильот обірвав життя моїх військовослужбовців. Я гордий, що я був командиром оцих людей. І запевняю вас, шановна громада, родичі, що ми помстимося цій Мокшинській орді. Вони прокляті вже, до якого не знамо коліна. Ми зробимо все, щоб пам'ять наших військовослужбовців була вічна. Слава Україні! До слова запрошується народний депутат України Воронько Олег Євгенійович. Друзі, 24 лютого, цей день, майже для кожного з нас, був найстрашнішим у житті. У 5-й годині ранку російська воєнна орда за наказом покидька Путіна увірвалась до наших домівок. Основною цілею цього нападу є знищення України як держави і знищення українців як нації. Буча, Ірпінь, Бородянка, Маріуполь зруйновані майже вщент. Тисячі зґвалтованих жінок і дітей, закатовані літні люди, вбиті чоловіки, розстріляні,
зі зв'язаними за спиною руками. Які ще потрібні докази? Це геноцид української нації. 54-та доба героїчного супротиву українського народу. Майже не залишилось шматочка української землі, який не бомбили, не розстрілювали ракетами. Нестерпним болем відгукається у серці ракетний напад на Олександрію. Україна втратила 6 воїнів. Ми 6 братів. Слова співчуття, скорботи рідним і близьким загиблих наших друзів і братів. Я вірю в нашу перемогу. Кожен з нас вносить максимум, що він, на що він здатен, в спільну перемогу над ворогом. Всі хлопці віддали найдорожче, всі хлопці віддали своє життя. Я вірю в перемогу. Я знаю, що ворог буде покараний. І якщо не вбитий на полі бою, отримає вирок міжнародного воєнного трибуналу. Вічна пам'ять загиблим героям. Вічна слава Україні. Героям слава! До слова запрошується голова районної військової адміністрації Коріненко Ольга Анатоліївна. Другий місяць повномасштабної війни на території України. Війна, яка ведеться агресором з боку Російської Федерації. Війна, яка забирає життя не тільки військовослужбовців. Орки, варвари, агресори. Мета не тільки захопити Україну, мета знищити націю. Ми бачимо, що йде знищення дітей, вагітних жінок. Чоловіків. 54-й день Україна вкривається ранами. Від бомб, ракет вкривається кров'ю наших військових, мирних цивільних жителів. Вкривається сльозами рідних. Вночі 15 квітня прийшли ракети на територію Олександрійщини. Загинули військові, які виконували свій обов'язок, які виконували свою роботу, які захищали нас на території Олександрійщини, які захищали всіх нас на території України. Сьогодні перед очима рідних і загиблих хочу сказати, що військові – це люди з великим серцем, які мають велике любов до України,
до людей, до своїх рідних, до нас, які били, б'ють і будуть бити загарбників. Сьогодні ми всі разом стали на захист нашої країни, нашої цілісності, нашого майбутнього. Кожен, як може, допомагає приблизити День перемоги. Хто зі зброєю в руках, хто працює ще на виробництві, хто працює ще на полях нашої держави. Я хочу завірити, що всі наші герої будуть жити вічно. Будуть жити вічно в наших серцях, в нашій пам'яті. Допоки існує Україна, допоки існуємо ми. Я розумію, що немає і не існує, і не буде існувати тих слів, які зможуть загоїти рани в серцях рідних, які втратили синів, батьків, які втратили на передовій і своїх доньок, і жінок. Але я вірю, що перемога буде за нами, тому що це наша земля, це наша батьківщина. І ми будемо продовжувати відстоювати себе і своє майбутнє, і майбутнє своїх дітей. Вічна пам'ять героям. Слава Україні! Слава нації! До слова запрошується Олександрійський міський голова Кузьменко Сергій Анатолійович. Сьогодні в історії нашого міста один з найтрагічніших днів. 15 квітня, в ту жахливу ніч, ми всі побратими, нацгвардійці, рятувальники, територіальна оборона, національна поліція, всі хотіли знайти хлопців живими. Але той ад, який влаштували нелюди, не дав можливості на життя нашим героям. Сьогодні ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю наших захисників. Сьогодні ми дякуємо їм за те, що сьогоднішній день настав. Дуже важко знайти слова співчуття рідним та близьким, батькам, мамам, дітям, братам, сестрам, всім рідним. Переживаємо біль разом з вами. Ми обіцяємо, що ніколи не пробачимо те, що варвари зробили з нашими захисниками. Герої не вмирають. Слава Україні! До слова запрошується начальник Олександрійського територіального центру комплектування та соціальної підтримки полковник Балабуха Олександр Сергійович. Дорогі рідні, шановні присутні, тяжко говорити, особливо тяжко говорити в таку хвилину. Не можу сказати, що ми прощаємося з нашими побратимами. Ми вшануємо їхню світлу і вічну пам'ять. З 14-го року наша військова частина боронила, як і десятки тисяч наших земляків-олександрійців, нашу рідну землю. 15 квітня чорною стрічкою залишиться в нашій пам'яті. 15 квітня прилетіли ворожі ракети і забрали життя наших козаків. Солдат помирає двічі, другий раз, коли про нього забувають. Вічна пам'ять, хлопці, царство небесне, хай земля вам буде пухом. Зараз я запрошую до слова бажаючих сказати прощальні слова нашим загиблим побратимам. Будь ласка. Я
15 квітня розділило наше життя на до та після. Забрало кращих синів авіації. Максим. Завжди радісний, сповнений енергією. Спеціаліст з великої літери. Виконував завдання в різних умовах. Микола. Молодий, амбітний, енергійний хлопець. Справжній фахівець. Незважаючи на молодий вік, став прикладом відданості та професіоналізму. Мав великі плани на майбутнє, створення родини. Низький вам уклін. Бережи вас Боже. Герої не вмирали. Ще, будь ласка, хто хоче сказати прощальні слова? Дорогі олександрійці, настав той день, коли біль переповнює наші серця. Я, як один із молодих хлопців, хочу сказати кожному із вас, що всім нам боляче, всі ми плачемо. І я закликаю усіх молодих хлопців, дівчат допомагати, підтримувати, збирати кошти. Робити все можливе, що є від нас. Дякую нашим героям за те, що стояли до останнього за нас. Я хотів би обійняти кожного, хто втратив із цих людей, і виразити вам слова вдячності. Слава Україні! Герої не вмирають!